да? Bien, messieurs les présidents, Nous avons fait attendre, mais c'était ministre. Вибачаємося за те, що ми запізнилися, ми через те, що обговорювали, дуже конструктивно. І мені дуже приємно вас вітати сьогодні в Парижі разом з канцлером Німеччини, з президентом Росії, з президентом України, з нагоди цього першого саміту в нормандському форматі, з часу минулого саміту в Берлині 2016 року. І потрібно сказати, що багатьох відношеннях сьогодні ми дісталися прогресу, бо ми відновили наші відносини, і мені здається, це вже є прогрес. Перш за все, сьогодні зосталася перша зустріч між президентом Путіним і президентом Зеленським, якого обрали в квітні 2019 року. Я хочу привітати з тієї нагоди його політичну мужність, рішучість, яку він проявив в якості президента України. І це допомогло відновити довіру на взаємних засадах. Ми також змогли на самому високому рівні підкреслити, що ми намагаємося дістатися миру, справедливого і стійкого миру, і покласти край цьому конфлікту, який не є замороженим, який в результаті якого вже 13 тисяч людей загибло. І це рана, відкрита рана на європейському континенті. Я з цього приводу хочу наголосити, що ми маємо дістатися стабільності на європейському континенті і відбудувати нову архітектуру довіри і безпеки через врегулювання конфлікту на сході України в рамках мінських домовленостей. І ці домовленості, я хочу підкреслити, є базою вирішення конфлікту. І ми вже розпочали розведення вже в трьох пілотних зонах, які були згоджені в 2016 році, сил. І ми також провели обмін полоненими. 70 полонених було обмінено 7 вересня. А також в політичному компоненті ми узгодили і досягли домовленості щодо формули Штайнмайера. Нам потрібно ще підкреслити, що нам вдалося консолідувати припинення вогню, продовжити розведення сил, і нам також зараз потрібно доручити міністрам закордонних справ, також радникам, узгодити і політичні, і безпекові умови для того, щоб через 4 місяці довести до кінця всі передумови для проведення міських виборів. І мені здається, що це закласть основу довіри, і ми зможемо рухатися вже по напрямку в Дякую, пане президенте, дорогий Еммануелю. Я дякую, по-перше, за все, за організацію цього нормандського саміту. Ми довгий час не зустрічалися. Зараз ми перейшли вже через цей час і підійшли до завдяки нашим радникам, міністрам закордонних справ, а також завдяки участі новообраного президента Зеленського. Ми говорили про це давно, але ніколи ще воно це не реалізувалося. Були відкриті
три пункти розведення в основному на Станиці Луганській. Це багато значить для людей. Покращилися гуманітарні умови, ми багато досягли. Те, чого, що ми говорили в Парижі кілька років тому, це формула Штайнмайера, яка якраз також і буде йти на користь Україні, тому що вона, це міністр закордонних справ Німеччини, який став тепер федеральним президентом Федеративної Республіки Німеччини, він запропонував, як крок за кроком реалізовувати Мінські угоди і буде, коли буде запроваджено закон, особливий закон, і коли вибори відбудуться, законні вибори, то тоді буде мати постійну силу цей закон. І про це ми говорили, Україна зараз цю формулу визнала, і вона разом із Росією погодилася, це великий прорив. І ми могли якось провести на основі цього цю зустріч. Ми домовилися про три частини, про три пункти. Досі ще не запроводжено перемир'я, дуже багато мін, і вздовж контактної лінії необхідно все-таки проводити розведення сил і засобів, і передбачається розмінування, воно дуже непросто, і до березня 2020 року треба зробити ще дві зони розведення, це поруч із Станицькою, Луганською, Золотим і Петрівським. І потім йдеться також і про те, щоб ми спостерігали краще за перемир'ям, і розширення мандату ОБСЄ, він не повністю використовувався, і щоб не 12 годин вони на день спостерігали, а всі 24 години, і протягом 7 днів на тиждень ми про це домовилися. Крім того, ми ще проговорили про забезпечення політичних умов реалізації Мінських угод, і це буде особливу роль відігравати, звичайно, і закон про особливий статус. І ми матимемо єдину мету все-таки зрештою провести там місцеві вибори, які будуть визнані ОБСЄ. Ми розуміємо, що це не просто за таких умов, за нинішніх умов, для обох сторін не просто. І тому ми погодилися, що через 4 місяці ми знову з вами зустрінемося. А до того наші політичні радники і міністри закордонних справ будуть розглядати і домовлятися про політичні умови, про безпекові умови. І будуть спрямовувати всіх на підготовку місцевих виборів. Це не просто буде. Але у мене таке враження, що ми при добрій волі можемо вирішити дуже складні питання. І хороша воля належить також і для рішення політичних проблем. І в цьому плані я можу сказати, що з усіма проблемами, які ми бачимо реалістично, ми можемо бути задоволені, я задоволена цією зустрічю, я дуже рада, що президенти Путін і Зеленський особисто зустрілися, ми обговорили політичні питання, і в нас теж дуже багато роботи ще буде наперед. Я сподіваюся, що це буде на користь усіх сторін. Thank you very much. Панове президенте, шановна фрау Меркель, пані та панове, шановні журналісти, дорогі українці, щойно відбулася зустріч у нормандському форматі, присвячена досягненню миру на сході України. Офіційно це була зустріч трьох лідерів, але я можу впевнено сказати, що представляв я Україну не один. Разом зі мною були всі українці, підтримку яких я відчував. Разом зі мною були правда, бажання справедливості та досягнення миру в моїй рідній країні. Сьогодні було, до речі, було довго, але було все дуже предметно і було дуже важливо, не лише обговорити усі питання, але і домовитись про чіткі конкретні кроки, терміни їх виконання та отримати згоду на їх втілення усіма країнами-учасниками. Українська
сторона наполягала, що комплексне вирішення усіх питань є неможливим без забезпечення найголовнішого компоненту – це безпекова ситуація на сході України. І лише у випадку забезпечення безпеки можна вирішити вже політичні питання. Сьогодні Україна, Німеччина, Франція та Російська Федерація обговорили чимало та погодили деякі дуже важливі речі. Найперше – це невідкладні заходи щодо стабілізації безпекової ситуації на сході України. Це повне, всебічне та безстрокове припинення вогню на сході України, яке повинно розпочатись до кінця 2019 року. Задля дієвого моніторингу та посилення контролю за режимом припинення вогню усі країни-учасники нагадали про важливість безпечного та надійного доступу СММ ОБСЄ на всій території України та відзначили необхідність розширити мандат СММ ОБСЄ з можливістю здійснювати моніторинг цілодобово. Також сторони підтримують розробку та реалізацію оновленого плану щодо розмінування територій. Далі, країни-учасниці сприймають взаємному звільненню утриманих осіб до 31 грудня 2019 року за принципом «всіх на всіх». Було погоджено необхідність верифікувати повні списки та надати повний і безумовний доступ представника Міжнародного комітету Червоного Хреста до усіх утриманих осіб. Погоджено обговорення в межах трьохсторонньої контактної групи про додаткові зони розведення одночасно в трьох точках, які мають важливе гуманітарне значення для всіх осіб, для всіх українців. Сьогодні я наполягав на необхідності відновлення Україною повного контролю за державним кордоном. Впевнений, ми повернемось до вирішення цього питання на наступній зустрічі в нормандському форматі через 4 місяці. Також сьогодні я безліч разів наголошував на необхідності виведення всіх іноземних збройних формувань, військової техніки та роззброєння незаконних військових формувань в окремих районах Донецької та Луганської областей. Я підкреслив, що проведення місцевих виборів в ОРДЛО можливо виключно відповідно до законодавства України та стандартів ОБСЄ на основі копенгагенських критеріїв. Сьогодні сторони виразили зацікавленість у досягненні домовленості в рамках нормандського формату і трьохсторонньої контактної групи щодо всіх правових аспектів особливостей місцевого самоврядування окремих районів Донецької та Луганської областей та інкорпорувані формули Штайнмайєра. Безумовно, є ще багато питань, які сьогодні нам не вдалося, на жаль, вирішити. І потрібно обов'язково це зробити в майбутньому. Впевнений, ми обов'язково це зробимо разом. Останній раз зустріч у нормандському форматі відбувалась 3 роки тому. І сам факт того, що нам вдалося розблокувати цей діалог, це дуже, я вважаю, дуже позитивно. В той же час сьогодні я хочу окреслити ряд принципів, які я ніколи не порушую як президент України, і з якими ніколи не погодиться, звісно, український народ. Перше – це неможливість федералізації. Україна – унітарна держава. Це незмінна стаття Конституції України та непорушний принцип існування держави. Друге – неможливість будь-кого вчиняти будь-який вплив на вектор руху та розвитку України. Україна – незалежна, самостійна, демократична держава, вектор розвитку якої завжди обиратиме виключно народ України. Третє – неможливість компромісів по врегулюванню ситуації на сході України через поступки Україною територіями в межах міжнародно визначених кордонів. Всі ми знаємо, що для кожного українця і Донбас, і Крим – це Україна. Сьогодні від імені усього українського народу я зауважив, що українці мають заслужене право не вірити словам та обіцянкам. Ми маємо дійсно надію на дотримання усіх домовленостей, але маємо і чітке розуміння, що лише конкретні дії будуть підтвердженням готовності усіх до забезпечення миру. Ми зі свого боку готові до виконання домовленостей, але це дорога з двостороннім рухом.
Ще раз вдячен кожному. Дякуємо вам. Дякую. Дякую. Уважаемые коллеги, дамы и господа, я в целом присоединяюсь к тому, что здесь было сказано сегодняшними участниками переговоров. Принят итоговый совместный документ, в котором подтверждена безальтернативность неукоснительного и последовательного выполнения Минских соглашений от 12 февраля 2015 года. Подчеркнута важность налаживания прямого диалога между сторонами конфликта. Участники переговоров приветствовали разведение сил и средств на трех пилотных участках, вот об этом уже коллеги только что сказали. Это действительно и по нашим оценкам важный шаг на пути дальнейшей деэскалации ситуации на юго-востоке Украины и обеспечению всеобъемлющего прекращения огня. Рассчитываем, что разведение сил будет поэтапно продолжено, а на участках отвода будут проведены работы по разминированию и дефортификации. Необходимо также синхронизировать процесс достижения перемирия с проведением на Украине политических реформ, предусмотренных Минскими соглашениями. В первую очередь речь идет о внесении в Конституцию страны изменений, закрепляющих особый статус Донбасса на постоянной основе. Необходимо, конечно, продлить срок действия договора об особом статусе отдельных регионов Донбасса. И в конечном итоге придать этой норме постоянный характер, как это и предусмотрено в Минских соглашениях, о которых я упомянул в начале. Начать работу над внесением его текста поправок, прежде всего связанных с имплементацией так называемой формулы Штайнмайера. Не следует затягивать и с выполнением других обязательств, а именно об амнистии и законодательном запрете уголовного преследования лиц, участвовавших в событиях на юго-востоке страны. В ходе переговоров поддержана идея подготовить обмен между сторонами конфликта удерживаемыми лицами по формуле всех установленных на всех установленных. Важный момент. Необходимо увеличить количество пунктов пропуска на линии соприкосновения, создать максимально комфортные условия для скорейшего, без многочасовых очередей прохождения контрольных процедур сотнями и тысячами простых людей, которые живут в этой зоне. Вот мы разговариваем о крупных проектах и гуманитарных вопросах. Давайте не будем забывать здесь о простых людях, которые там живут. И все наши договоренности должны способствовать улучшению их жизни не когда-то в будущем, а сейчас. Но в конечном итоге, я считаю, и мы так оцениваем, что работа была очень полезной. Я хочу поблагодарить господина президента Макрона за его инициативу, за то, что и он, и канцлер ФРГ уделяют так много внимания этому вопросу, который как бы не входит в прямой круг их обязанностей, но исходит из того, что это важно для всех нас, и для Украины, и для России, да, и для наших соседей в Европе. Мы очень благодарны им за то, что они уделяют этому столько внимания и прикладывают столько усилий, чтобы достичь окончательного урегулирования. Со своей стороны, Россия будет делать все для того, чтобы внести свой посильный вклад в эту работу. Благодарю вас за внимание. Merci, президент. Дякую. Пане президенте, всім дякую. Всім дякую, що ви змогли бути тут присутні. Наша декларація – це головне в трьох пунктах. Це невідкладні заходи для стабілізації ситуації в зоні конфлікту, потім заходи політичного характеру. Зараз ця декларація буде на сайті публічна, і ви зможете всі ознайомитися з цим документом. Готові відповісти на 4 питання. Так що я, будь ласка, передаю слово журналістам. Добрий вечір, пане президенте, пані канцлерка. Сьогодні ввечері чи можна говорити про початок розмороження, вірніше, в Європі? Чи це, так би мовити, кінець жледиці? Чи це навпаки, сьогодні тенденція до замороження конфлікту і необхідність Європи управляти замороженим конфліктом? Питання президенту Зеленському. Завтра ви повернетесь до Києва. Що дійсно зміниться для ваших співвітчизників? Для пана Путіна, ви вважаєте, що це розмороження,
конфлікту, чи ви вважаєте, що треба піти далі для того, щоб встановити справжній мир? І сьогодні шанс для нас мати президента Путіна в Парижі. Сьогодні ВАДА, комітет спортивний, вирішив, що російські спортсмени не зможуть брати участь у Олімпійських іграх Токіо і Пекіну. Це дуже важливі вихід. Чи ви будете подавати на апеляцію цього рішення? І чи ви вважаєте, що ваш прем'єр-міністр Медведєв сказав, що є серйозні проблеми з допінгом в Росії? А також питання пані Меркель, чи це йдеться про розмороження конфлікту? А пана Макрона я хотів запитати, чи це є дипломатична перемога, але ми зараз питаємо, ви зараз займаєтеся міжнародними питаннями, а чи у нас немає у Франції зараз підозри на те, що готується нова революція? І як ви вважаєте, цей франко-французький конфлікт, чи скоро він вирішиться? Шановний пане Госсе, по-перше, питання розмороження. Це такий у вас спільний знаменник, нібито, до всіх ви задали це питання, але потім більш специфічні питання президенту Путіну і президенту Зеленському щодо розмороження. Поки що це не можна говорити про заморожений конфлікт, оскільки це гарячі конфлікти. Кожен день, кожного тижня ми отримуємо звіти від ОБСЄ, і ми бачимо, що від конфлікт кожен день є жертви. Це є важливий етап. По-перше, вперше за три роки відбувся саміт у нормандському форматі, і фактично ми не розморожуємо, але ми реактивуємо, заново запускаємо цей формат, який націлений на виконання Мінських угод. Вперше, починаючи з квітня місяця від виборів президента, перша зустріч президента Зеленського і президента Путіна, вони мали нагоду, по суті, обговорити дуже вільною атмосфері, багато питань. І також ми змогли просунутися з певних питань, з питань обміну ув'язненими, зокрема, всіх індивідуваних осіб, до кінця року обмінятися. Ми сподіваємося, вже найближчі тижні отримаємо конкретні результати. Щодо невідкладних заходів по стабілізації перемир'я і, зокрема, зобов'язань української сторони в трьох нових точках зробити це розведення сил. І також ми домовилися про більш активний механізм безпековий на місці для відслідковування безпекової ситуації, те, що мандат ОБСЄ, СММ ОБСЄ буде тепер розширено, і місія буде спостерігати 24 години на добу, 7 днів на тижні. І ця дискусія наша сьогодні дозволила, що нам ще треба допрацювати питання безпекові і політичні, і тому ми дали собі ще 4 місяці для того, щоб зустрітися. Ми дійсно ніколи не обговорювали формулу Штайнмайера, як вона має бути прописана. І сьогодні ми побачили, що це ще не погоджено до кінці, але ми можемо тепер просувати питання в двосторонньому порядку на рівні радників. І це можна говорити, що про позитивні результати цього саміту, оскільки ми просуваємось. А щодо франко-французького питання, тут я хочу забезпечити, запевнити пана Путіна, що це ніяк не стосується пенсійної реформи, яка в Росії проходить, тому що кожен в своїй країні займається своїми проблемами, уряд займається проблемами пенсійної реформи, і я думаю, що це все ми не дуже хвилюємо, нас не дуже хвилює. Хотіла б додати, що Мінський пакет вересня 2014 року був розроблений, і це відбулися вибори в Україні, і зараз питання полягає в тому, чи цей меморандум, чи такий пакет залишається, так мовити, закам'янілим, чи його можна знову таки оживити, і є певні заходи, які запропонував пан президент Зеленський після свого обрання. І ми сподіваємося, що цей документ буде знову гнучким, що він буде діяти, що він буде знову оживлений.
Ми зробили сьогодні перші кроки в цьому плані. Потрібно ще довго і напружено працювати в цьому плані. Але зараз, так мовити, виник певний момент, як говорять у політиці. Ну, по-перше, мені здається, що пан президент Макрон вже відповів на питання, яке ви мені ставили. Але я з задоволенням хочу сказати, що для мене найголовніше – це людське життя. Я завжди так казав, не тому, що я хочу повторюватись, тому що так і є. Тому для мене найголовніша перемога. Я з цим їхав. Ми домовились про обмін всіх на всіх. Він записав Мінську, але ми зараз домовились про терміни. Я вірю в те, що це буде витримано, і у нас буде обмін, тому що спочатку ми говорили про те, що давайте до 24 грудня майже погодилися, а потім було запропоновано, давайте не ризикувати і до кінця цього року, бо тому що дуже хочеться, щоб саме наші люди, наші українці, щоб вони повернулися додому і всі новорічні свята були зі своєю сім'єю, з дітьми, ну, хто з ким, з близькими. Я впевнений, ми будемо робити всі, щоб це зробити. В чому тут різниця? В тому, що завжди обмін полонених, це відбувалася розмова в Мінську в рамках трьохсторонньої контактної групи, і не завжди, ну, це виконувалось. Мені здається, що зараз, коли це питання піднялось на вищий рівень, мені здається, що воно дуже швидко з обох боків вирішиться і дійсно до кінця року. Друге питання – припинення вогню. Я сьогодні говорив, що я, чесно кажучи, поки що не знаю, як контролювати цю ситуацію, тому що 20 разів всі домовляли, всі сторони про припинення вогню упродовж цих вже 5,5-6, майже 6 років, і 20 разів це припинення вогню зривалось, тому ми сьогодні проговорили, що ми всі будемо дійсно до цього ставитись дуже серйозно. І Німеччина, і Франція будуть нас підтримати, і Російська Федерація, маючи великий вплив на людей, сепаратистів на тимчасово окупованих територіях, і ми, Україна, теж будемо на це дуже впливати і контролювати. Я впевнений, що якщо всі сторони дуже хочуть, обов'язково буде правильний результат, і до кінця року теж це відбудеться. Багато питань підіймалось. На жаль, тут мені мої колеги сказали, це дуже добрий, дуже гарний результат для першої зустрічі. Для мене, чесно скажу, це замало. Більше хотілося вирішити проблем. Тобто, більш хочеться не просто перемог, просто рішення проблем. Але я вам хочу сказати, що всі ці складні питання ми обговорили, вони всі були на порядку денному. Це головне, тому що якщо ми говоримо, то немає замороженого конфлікту. Це початок розблокування, початок діалогу. І це головне. І третє, через 4 місяці, напевно, ми зустрінемось. І будемо вже підіймати по результатам, я думаю, виконаних задач, які ми підняли сьогодні, і будемо підіймати інші питання. Ну і п'яте, чого я очікую? Я ще очікую приїхати в рідний Київ. Я вже скучу. Дякую. Значить, що стосується о том, є ли потепління какое-то? Я думаю, що да. Ну а как же? Смотрите, ну, во-первых, уже произошел обмен удерживаемыми лицами. Это же состоялось. Мы добились развода сил в трех точках. И это состоялось. Мы встретились сейчас в нормандском формате и обсудили очень важный широкий круг вопросов и по многим из них достигли прогресса. Это состоялось. Поэтому все это вместе дает нам основание полагать, что процесс развивается в правильном направлении. Что касается позиции России, то я сказал в своем вступительном слове, Россия будет делать все, что от нас зависит, для того, чтобы все проблемы и все вопросы были исчерпаны, а конфликт был в конечном итоге завершен. Но хочу подчеркнуть, что здесь важно, я тоже уже об этом говорил, чтобы конфликтующие стороны между собой договаривались, чтобы был прямой диалог. Вот что важно. Ни один конфликт в мире не решался без прямого диалога между конфликтующими сторонами. Но теперь по поводу допинга и решения ВАДА. Будет ли Россия оспаривать это решение? Это, во-первых, нужно проанализировать это решение.
то, что лежит на поверхности, то, что я вижу сразу. Ну, например, нет претензий к Российскому олимпийскому национальному комитету. А если к нему нет претензий, то страна должна выступать под национальным флагом. Такова олимпийская хартия. Это говорит о том, что в данной части, во всяком случае, в данной части решение ВАДА противоречит олимпийской хартии. И мы имеем все основания подать в КАС, подать в суд. Есть и другие соображения, но нужно, чтобы все это проанализировали специалисты, юристы и со знанием дела разговаривали с нашими партнерами. Но что самое главное, на мой взгляд, и мне кажется, с этим все на самом деле соглашаются. Любое наказание, так повелось еще со времен римского права, должно быть индивидуально, исходить из того, что содеяно тем или иным лицом. Наказания не могут носить коллективного характера и распространяться на людей, которые к определенным нарушениям не имеют никакого отношения. И все это понимают. Я думаю, что и специалисты ВАДА это тоже понимают. Но если кто-то из них принимает подобные решения о коллективных наказаниях, то, мне кажется, есть все основания полагать, что в основе таких решений лежат не забота о чистоте мирового спорта, а соображения политического характера, ничего общего с интересами спорта и олимпийского движения не имеющие. И третье питание. До пана Зеленського, чи зустріч в нормандському форматі за 4 місяці відбудеться за будь-яких обставин? Чи є все ж таки якісь конкретні умови, щоб ми розуміли, як ви просуваєтеся? І чи правильно ми розуміємо, що хоча є прогрес в таких питаннях, як обмін чи нові КПВВ, але немає зміни в принципових домовленостях, тобто зараз не йдеться про те, що вибори на Донбасі відбудуться восени 2020 року і Україна контролюватиме кордон, свій кордон на Донбасі. Чому так? І так само питання, чи буде транзит газу з 1 січня? Также вопрос к президенту Российской Федерации. Почему все-таки вы так против того, чтобы Украина контролировала свою границу на Донбассе во время проведения выборов? Если это все-таки такой серьезный камень преткновения, и это вопрос, который может сдвинуть с мертвой точки вопрос мира на Донбассе, а вы об этом говорите, то почему так сложно поменять этот пункт? И все-таки в данной ситуации, в изменившемся конфликте, будете ли вы дальше объяснять, и как вы объясняете защиту русскоязычного населения Донбасса, имея русскоязычного президента Украины, которого очень поддерживают, в том числе и на Юго-Востоке? Спасибо. Президент Зеленський. Дякую. Якщо можна, я вам відповім, як русскоязычный президент Украины. Просто у нас в Україні, ми ж з вами українці, ми знаємо, що у нас люди з непоганою освітою можуть розмовляти і на російському язикі, і українською мовою. У нас все це, я, до речі, сьогодні говорив пану президенту Російської Федерації, у нас все це не заборонено. І навіть зараз, підкреслюючи це, я можу продовжити на російському язикі. Вот. І на англійському язикі у нас, кстати, в Україні всі дуже неплохо говорять. Правда? Я understand. Я хотел бы сказать, что касается условий будущих, то нет никаких условий для следующей встречи. То есть настроение нашей сегодняшней встречи, что очень важно, настроение, то есть встреча была долгой, сложной, действительно настроение встречи больше положительное. Это я правда хочу сказать. И поэтому через 4 месяца у нас есть возможность продолжить дискуссию и увидеть результаты того, что мы за это сделаем. Но мы не ждем выполнения каких-то результатов, и поэтому по результатам того, как мы справимся, будет встреча. Никакого домашнего задания не существует. Это просто правильно. У нас с президентом Российской Федерации, я говорю откровенно, разный, наверное, абсолютно взгляд по поводу передачи границы и когда это возможно. И действительно, я могу открыто об этом говорить. Президент Российской Федерации, ну, я думаю, что он, во-первых, ответит, после меня точно это подчеркнет, то он говорит о том, что в Минске, значит, то, что наш
бывший президент Петр Алексеевич подписывал, о передаче границы после выборов. Я, естественно, поднимаю вопрос о том, чтобы передача границы была до проведения местных выборов. Я, мне кажется, очень аргументированно говорю, но пока у нас разный взгляд. Но я думаю, что не случайно мы говорим о встречах через несколько месяцев. И не случайно у нас встреча четырех лидеров. Мне кажется, в этих вопросах мы найдем выход. Обязательно должны найти выход. Скажем так, не найдем, а обязаны найти. Иначе, в общем, не сдвинемся далеко. Что-то еще вы спросили? Про газ? Да, что слушается газу? У нас была двусторонняя встреча. В рамках Нормандії ФОР, в рамках нашої четвірки ми не обговорювали питання транзиту газу, а на двосторонній зустрічі з президентом Російської Федерації ми говорили про це. Але я перший раз таке бачу, в житті у мене не така велика практика, коли я кажу, що двостороння зустріч, а сиділо з різних сторон від нас по 7 людей. Все одно ми обговорили це питання, почали, і мені здається, що теж це питання ми розблокували. І вже на рівні радників зараз будуть обговорюватися можливість, формат, об'єм, ціна і такі інші деталі договору про транзит газу, тому що це дуже важливо для всіх. І для України, і для безпеки енергетичної Європи. Тому я думаю, що там у нас дуже непогані кроки. В принципі, я на все відповів. Не пам'ятаю просто. Питання виборів. Місцевих виборів. Ще теж ми піднімали це питання. Це питання місцевих виборів ми будемо на рівні тристоронньої групи, контактної групи. Це буде обговорюватися, варіанти цього проведення цих виборів. І я думаю, що через 4 місяці на зустрічі, впевнений, будуть якісь варіанти. Тобто це дуже складне. Ви, в принципі, задали питання, поставили питання. Я вам скажу чесно, два найскладніших питання, які у нас сьогодні були, найскладніше, це ви ці питання поставили. Це вибори і кордон. Дякую. Помните известный детский стишок? У нас в квартире газ, а у вас? И у вас есть, и будет. Но может быть гораздо дешевле, если мы договоримся о совместной честной работе. Может быть дешевле на 25%, чем сегодня получает конечный потребитель. Прежде всего, в промышленный потребитель. Потому что цена газа для бытового потребителя, для граждан, дотируется. И мы не можем высчитывать цену от дотируемой цены. Это обыкновенная такая логика экономическая. Но это так, между прочим. Теперь по поводу границы. Мы действительно, у нас позиции с Владимиром Александровичем здесь не совпадают. Нашу позицию очень легко понять. Мы за то, чтобы выполнялись Минские соглашения. В Минских соглашениях, возьмите, пожалуйста, и прочитайте, что там написано. Там написано, что Украина берет, начинает устанавливать контроль на этой территории, на этом участке границы, на следующий день после выборов. Ну, там так написано. И окончательно этот процесс завершается после полной реализации всех политических процедур. Но там так написано. Зачем вскрывать Минские соглашения и их снова заново переписывать? Там каждый пункт увязан между собой. Если мы вскроем один пункт, начнется переписывание других. И мы вообще потеряем все. И создадим ситуацию, при которой вообще ничего не сможем делать. Вот такова наша логика. И мне кажется, что она вполне оправдана. Значит, по поводу русскоязычного населения. Значит, мы, естественно, хотим, чтобы русскоязычное население, и не только на Донбассе, а во всей Украине пользовалось равными демократическими правами. Хочу обратить ваше внимание на то, что русскоязычными на Украине считают себя 38% граждан страны.
А со следующего года, как известно, все русские школы, так называемые, переводятся на украинский язык. Кстати говоря, представители других школ, насколько мне известно, венгерский, там румынский, польский, только с 23-го года. Как будто венгров на Украине больше, чем русскоговорящих. Согласитесь, что это у нас вызывает вопросы, на которые мы ответов не имеем. Но я надеюсь, что так же, как и другие проблемы, пока еще не решены, будут в центре нашего внимания. Для этого мы и соберемся через 4 месяца. Дальнее питание. Добрый вечер. РИА Новости, Илона Руднева. Я бы хотела свой вопрос адресовать господину Зеленскому. Вы сейчас говорили о мире и стабильности, и у вас в предвыборных обещаниях тоже звучала риторика о необходимости мира в Донбассе и на Украине. Сейчас, после встречи в нормандском формате, вы можете констатировать, что шаги к миру уже сделаны? И еще бы хотелось уточнить по поводу плана мирного урегулирования. Готовы ли вы при реализации какого-либо плана мирного урегулирования контактировать с самопровозглашенными республиками? И не могу не задать вопрос Владимиру Владимировичу. Вы говорили о безальтернативности и незыблемости Минских соглашений, но вот сейчас госпожа Меркель сказала о том, что Минские соглашения гибкие. Так в итоге подтверждена ли договоренность о незыблемости и безальтернативности этих соглашений? Спасибо. Я начну тогда. Ну, вы понимаете, в чем дело? Действительно, любое соглашение, оно имеет ту или иную гибкость, потому что некоторые вещи могут, написанные на бумаге, но могут трактоваться сторонами по-разному. И у нас дискуссия тоже шла сегодня по некоторым аспектам Минского соглашения. Есть вещи, прописанные прямо. Да, и здесь достаточно сложно с этим спорить. А есть те, которые и родились как компромисс в ходе наших дискуссий в Минске в 2015 году. И поэтому разные стороны по-разному их трактуют. В этом смысле я с госпожой федеральным канцлером согласен. Она права. Но для этого мы собираемся, чтобы выйти на общее понимание, на единый стандарт в юридической технике, так называемый. Но я согласен и в том, что никакой другой альтернативы, кроме Минских соглашений, нет, и нужно сделать все для того, чтобы они были полностью реализованы. Спасибо большое за вопрос. Ну, я, если вы не против, начну. Готовы ли вы контактировать с жителями оккупированного Донбасса? Вот и так далее. Ну, сегодня не единожды президент Российской Федерации тоже говорил о том, что там в прямом диалоге. Я просто к чему? Да, конечно, я готов. Мало того, я вам больше скажу. Я все время говорю с ними. Я сам с Юго-Востока, и многие там больше 3 миллионов уехало к нам. И они для меня такие же жители оккупированного Донбасса. Это очень важный аспект, который я хотел бы вообще поднять. У нас не совсем хватило времени, и так как-то бегло поверхностно мы об этом говорили. Правда, было времени для такого серьезного разговора. Ну вот давайте честно. Мы в Минске заседаем, трехсторонние группы, и там есть представители, мы их называем сепаратисты. Да? Представители, значит, вот этих товарищей сепаратистов. И они как бы жители оккупированного Донбасса. А у меня огромное количество друзей. Жители оккупированного Донбасса, интеллигентных людей, сбежавших от пуль, сбежавших от взрывов, потерявшие там свою там дом, недвижимость, близких. Они живут сегодня на территории, которую контролирует независимая Украина. И я с ними в диалоге. Готов ли я с ними контактировать? Я каждый день. Я вам больше скажу. Компания, в которой работал до президентства, студия «Квартал 95», значит, она, в ней очень много людей. Огромное количество людей, которые жители оккупированного Донбасса. Я, кстати, вот начал, эта мысль убежала. Да, мало того, вот в станице Луганской, там в Золотом Петровском, где мы разводили, я приезжал и говорил с жителями оккупированного Донбасса, которые работают
у них там квартира, к примеру, то есть на оккупационной части, а работают они в школе у нас в Украине. И, или наоборот. И таких, вы знаете, я вам скажу честно, вы приедете, я вам лично вот покажу. Ну, так что реально, не как ваши, ну, там есть там товарищ Соловьев, весело говорит там в Москве, что происходит. А я всегда говорю, а вы приедете, вот прям, что у нас происходит, посмотрите, походите ножками, ручками, глазками, ничего страшного, я думаю, туфли там, что там, брионе или что там, не запачкает человек. Вот, и мне кажется, это важно, очень важно все это ощущать и понимать. И я поэтому хотел очень, чтобы в Минске, это правда, я считаю, это правда, чтобы в Минске, там, где есть представители, ну, якобы представители, значит, оккупированной части Донбасса, чтобы к ним присоединились еще несколько представителей, которые уехали, они тоже реальные переселенцы и тоже жители оккупированного Донбасса. Что касается шаги к миру. Ну, во-первых, мы встретились. И я считаю, что это большой шаг к миру. Если бы мы не хотели, я уверен, что каждый бы из нас не приехал. Вот. Мы говорим об обмене, и мы сделали. Об этом сегодня все говорили. И фрау Меркель, и господин Макрон, и президент России Владимир Владимирович Путин. Он сказал, что у нас был обмен. Действительно, мы созвонились, договорились, у нас был обмен 35 на 35, вот, и корабли навернули. Там, правда, не полностью, но мы в ожидании. Вот, поэтому мы все очень хотим, чтобы был, правда, чтобы был мир, и все для этого готовы делать. Спасибо. Мне кажется, вы интеллигентные люди, уступим место. А залишите, пан президент, вы вежливые люди? А не, не, все нормально. Я думаю, там троеточие. Я имею в виду, ну, конечно, приезжайте к нам. А у вас есть проблемы при переходе границы? Хай залишаются три крапки. Будь ласка, це не ви вирішуєте, не встановлюєте регламент. Ми сказали чотири питання вже прозвучали. Дякую всім за увагу, за терпіння, дякую всім за виконану роботу. Також дякую пані канцлерці і пановому президентам за ці довгогодинні дискусії.